Вітаємо всіх, хто долучається до нашого спецетеру «Запитай у лікаря». Шкірні та венеричні захворювання. Як впливає на них ковід і карантинні обмеження? Про це будемо спілкуватись у Суспільній студії із медичною директоркою Хмельницького обласного дерматовенерологічного центру, лікаркою-дерматовенерологом Мар'яною Перепел. Добрий вечір. Доброго вечора. Пані Мар'яно, розділімо наше спілкування на дві частини. У першій пропоную про венеричні захворювання, попри те, що жодного запитання у коментарях під анонсом саме про цей вид захворювань немає. От ви як вважаєте, це через те, що ця тема втрачає актуальність, чи на цю тему так само все ще незручно говорити? Я більш впевнена про те, що дійсно на цю тему незручно говорити, на цю тему важко говорити. І досить важко говорити не тільки між собою, подругам, там, знайомим, а важко говорити навіть лікарю з пацієнтом. Адже для того, щоб правильно діагностувати певне захворювання, ми повинні по максимуму зібрати анамнез. А там є дуже багато запитань, такі, які стосуються особистого життя. Тобто таких запитань ми повинні зібрати по максимуму того, що, про що людина повинна відкритися, довіритися настільки, щоб можна говорити було вільно на цю тему. І за рахунок цього ми дійсно деколи не можемо дійти спільної думки. Досить довго проходить час для того, щоб правильно встановити дійсний діагноз і правильно його пролікувати. Тобто це тема, яка не досить популярна, і це тема, яка закрита для спілкування між людьми. Але при цьому залишається актуальною? Вона досить актуальна і зараз дійсно досить актуальна. Шановні глядачі, якщо усе ж зважились, будь ласка, залишайте свої запитання у коментарях під прямою трансляцією нашого етеру у Фейсбук або телефонуйте у студію і одразу ж також отримуєте відповідь. Пані Мар'яно, як ковід і от карантинні обмеження із ним пов'язані впливають на ситуацію із захворюваністю, на венеричні захворювання? Чи побільшало таких випадків? Якщо порівнювати з минулим роком, то їх фактично залишається на рівні. Якщо порівняти з 2019-м, да, дійсно, у нас зменшилися показники. Чому вони зменшились? Вони зменшились не за рахунок того, що їх просто зменшилося взагалі, а вони зменшились за рахунок загального відвідування населення. Адже люди все-таки злякані, вони сидять більше по домівках, вони не хочуть лишній раз виходити у лікувальні медичні установи. За рахунок того, вони не хочуть приходити, обстежувати. Навіть якщо в них є якісь захворювання, вони собі потайки, можна сказати, йдуть в аптеку, купують перший попавшийся антибіотик і приймають вдома самостійно. Це ризиковано? З цим пов'язані якісь подальші проблеми чи ризики? Це досить ризиковано. Чому ризиковано? Перше, це тому, що вони заліковують ті захворювання, не знаючи навіть, які вони в них є. А по-друге, вони венеричні захворювання лікуються антибіотиками, антибактеріальними препаратами. Тобто вони є доступними в аптеці без проблем, їх продають без рецепта лікаря. І пацієнти самі собі створюють резистентність до цих препаратів. Тобто вони приймають їх, не знають, в якій дозі, скільки днів правильно приймати. І взагалі, чи ті препарати чутливі до тої бактерії, яка у них є, яку вони там собі по Google чи по Яндексу поставили і продовжують лікувати. За рахунок цього ми потім, коли людина звертається до лікаря, ми діагностуємо захворювання. Зараз медицина не стоїть на місці, ми бачимо чутливість до певних препаратів, деяких захворювань, а потім, коли нам приходить результат з лабораторії по чутливості, а там фактично вже не маємо що призначити, того, що в людини стійкість, і ми просто розводимо руками і не знаємо, як ту людину далі лікувати і які проблеми її чекають попереду. І якщо така ситуація складається, що ж тоді робити? Ну, призначаємо найбільш такі поширені препарати, які показані згідно європейських протоколів, які показані згідно нормативно-правової бази України. Тобто все-таки є спектр, але препарати не завжди ті, які 100% дають гарний результат. Тобто використовуються препарати другої лінії, деколи навіть третьої лінії, які менш чутливі, але все-таки нам приходиться щось робити. Ми ж не можемо людину залишити просто на самоті, і людина буде ходити, в неї скарги будуть, ніяких результатів не буде, і вона потім до нас знову буде звертатися, а ми, на жаль, нічого не зможемо допомогти. Тому якщо взяти таку класичну п'ятірку венеричних захворювань, от за частотою виявлення їх у жителів нашої області, як би ви розподілили, от від тих, які найчастіше зустрічаються, і до тих, які найменше?
Ну, найчастіше зараз дійсно спостерігається це трихомоніаз. Тобто він один з найпростіших діагностувань, він дає класичні прояви. Потім в нас є такі уріоплазмози, мікоплазмози. Дуже часто їх поєднують один між собою як уріомікоплазмози. Також це потім йде гарнерельоз, кандидоз, ну і гонорея, сифіліс. Це вже на останньому місці. Ну, ці останні гонорея, сифіліс, вони впродовж останніх 2 років, якщо порівнювати з попередніми, зустрічаються частіше чи рідше? Ні, вони зустрічаються рідше. От попередній рік, це, порівнюючи попередній цей рік і 2019, дійсно вони зустрічаються рідше. Але ми зараз бачимо їх на пізніх стадіях. Тобто гонорею ми дуже рідко можемо побачити в гострій стадії, коли всі про неї знають, які прояви. Тобто перше вводиш в пошуку в будь-якому браузері і зразу показують, ставлять діагноз який-то. Ми вже бачимо ускладнення. Тобто ми вже бачимо запальний процес органів малого тазу, потім ми вже бачимо, що це, наприклад, гонорея, так? Але ми не бачимо її класики, тобто не в гострому стані, а якраз в хронічному. Вона вже тоді дуже важко піддається лікуванню, немає такого, таких характерних проявів, тільки лише лабораторно ми можемо це поставити. Сифіліс. Дійсно, зараз більше діагностується пізній сифіліс або неуточнений сифіліс. Немає тих класики, як говорять, спочатку мають бути висипання, потім має бути шанкер обов'язково. Дуже рідко зараз можна побачити цей шанкер. Люди вже приходять так само, особливо це можуть бути вагітні жінки, які проходять обов'язково обстеження на сифіліс, а також це донори, які, коли при здачі крові, їхню кров обстежують так само для того, щоб потім можна було її переливати іншим людям, так? То ми вже бачимо просто позитивні реакції. А коли людина перехворіла, тобто ми вже встановити не можемо, чи це пройшло 2 роки, чи це 5, тільки збираючи анамнез, якщо з нею спілкуватися, то вона, якщо вона тобі довіриться, то вона потім розкаже, коли в неї там були статеві відносини, від кого могла вона інфікуватися, а дуже часто взнаємо те, дійсно, що вона лікувалася самостійно. Маємо телефонний дзвінок. Добрий вечір, слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Я не хочу називатися. Так, це не обов'язково. Будь ласка, запитуйте. Проблема не столько со мной, а с моей дочерью. Я должна рассказать немножко перед историю. Мой зять, он экспедитор, дальнобойщик. Им возобновили поездки за границу. Вот он поехал, вернулся где-то приблизительно 2 недели назад. И потом он немножко заболел, сделали ему тест, и у него выявили ковид. А моя дочь заболела болезнью венерического характера. И эта болезнь, как выяснилось, есть и ее мужа. И она сказала, что эта болезнь уже настолько остра и досаждает ей и ее мужу, и у нее выявили ковид. И я хотела спросить, им ждать, пока у них пройдет ковид, и будут тесты уже негативные, или можно сейчас обратиться в клинику? Дякуємо. Дякуємо за ваше звернення і запитання. Прошу, пані Марія. Да, хочу дати відповідь на дане запитання. Дійсно, дуже часто зараз поєднується ковід і таке більш актуальне і венеричні захворювання, але в більшості венеричні захворювання, вони не дають такого гострого стану, що потрібно бігти зразу до лікаря. Тобто, чому? Адже коли людина, особливо зниженим імунітетом, хвора на ковід, так, або хвора на інше захворювання, починає ходити по лікарнях, в неї знижений захист організму, вона може інфікуватися ще якоюсь інфекцією. Тоді в ідеалі... І поділитися ковідом. Так, і поділитися ковідом. Ну, вона наражає на небезпеку лікаря, вона наражає на безпеку інший медичний персонал, який обслуговує, і вона наражає на небезпеку тих людей, які будуть очікувати в коридорі. Адже вона приходить і не зразу йде в кабінет до лікаря, а вона стоїть в черзі, вона стоїть в реєстратуру, потім вона стоїть в коридорі, потім вона лише потрапляє до лікаря, потім вона йде в лабораторію, і потім вона там в громадському транспорті повертається додому назад. Тому правильно дійсно дочекатися, коли буде негативний тест,
і прийти, обстежитись правильно. Чому? Тому що в залежності, які прояви, в залежності, яке захворювання. Деякі захворювання діагностуються протягом тижня, деякі захворювання діагностуються щоденно, потрібно приходити на обстеження. Тобто це вже лікар при огляді буде вирішувати. Але правильно, дійсно, спочатку одужати від ковіду, а тоді прийти і лікуватися від венеричного захворювання. Тобто тиждень, два або навіть місяць особливого значення немає для подальшого лікування венеричної. Якщо людина недавно захворіла на венеричне захворювання, якщо це гострий стан, так, і воно вважається гострим до 3 місяців інфікування. Тобто, якщо це пройшов тиждень, два, там, 3 тижні, абсолютно нічого страшного такого не буде. Ви зауважили на початку нашої розмови про те, що зараз на більш пізніх стадіях звертаються захворювань, так? Ну, з одного боку, якраз через цю ситуацію із ковідом. Можливо, ви можете назвати такі от основні, якісь важливі симптоми, які от важливо не проігнорувати, якщо вони з'явилися, і от якомога швидше звертатись і здавати аналізи і обстежуватись? Перше, це може бути підвищення температури. Друге, це можуть бути виділення з статевих органів. Вони можуть бути різного характеру. Це і чоловіків, і жінок? І чоловіків, і жінок. Це може бути дискомфорт в ділянці статевих органів. Це може бути свербіж в ділянці статевих органів. Це може бути печіння, це можуть бути висипання. Тобто, це можуть бути там болі під час статевого контакту. Це можуть бути нерегулярні менструальний цикл у жінок. Обов'язково тоді потрібно звертатися до лікаря. Це означає, що щось не те з організмом, щось не те з статевою сферою. І чим довше ми будемо затримувати, чим довше ми не будемо звертатися до лікаря, тим потім це негативно обернеться для організму хворого. От ковід мутує, зараз маємо справу із дельтою, омікрон наближається. Як із венеричними хворобами? Чи вони змінюються? Венеричні хвороби самі по собі вони не змінюються. Тобто вони стають більш стійкішими, на них фактично нічого не діє. І дуже часто ми зараз зустрічаємо не одне венеричне захворювання, ми зустрічаємо мікс інфекцій. Тобто, коли приходить людина на обстеження, ми виявляємо навіть класично, коли ми бачимо прояви одного захворювання, адже лікар з досвідом, коли оглядає людину, він вже може запідозрити певне захворювання, тому що є специфічні ознаки. А потім, коли нам приходять результати лабораторних його обстежень, ми бачимо там не одне захворювання, як ми думали, а там 2, 3, 5. Так. Їх важко лікувати, адже ми не можемо призначити там 5 антибіотиків. Так? Ми можемо призначити лише поєднані антибіотики або робити акцент на одне захворювання, а потім вже відновлювати мікрофлору, тобто на інше захворювання. Це вимагає лікування у стаціонарі? Зараз дасте відповідь на це запитання, хоч щоб насамперед дати слово нашому додзвонювачу. Добрий вечір. Ставте, будь ласка, своє запитання. Алло, добрий вечір. Я хочу задати таке запитання. Сімейний лікар веде обстеження, назначає загальний аналіз крові, цукор крові, сечі. Це роблять, бо якоби це планово залежить від безкоштовно, що я хочу наголосити. А от є проблеми ще з серцем. І назначив кардіолог біохімічний розвернутий аналіз крові. Сімейна звернулася до кардіолога, дала направлення і каже, я хочу бачити отакий аналіз крові. Я пенсіонерка. І мені порахували за розвернутий аналіз крові 3 з лишнім тисячі. Скажіть, будь ласка, я ж сімейного лікаря. Я думаю, держава уплатила за це. Чому я повинна платити за цей біохімічний аналіз крові? Шановна пані, дякуємо вам за ваш дзвінок. Ми сьогодні говоримо із лікаркою, яка займається шкірними і венеричними захворюваннями. Але ми переадресуємо, можливо, таким чином. Чи для виявлення таких захворювань потрібні розгорнуті аналізи крові? І чи вони платні, чи безкоштовні повинні? Ні, коли заклад уклав договір з Національною службою здоров'я на певний пакет, значить, коли людина звертається за направленням сімейного лікаря, обстеження безкоштовні, в тому числі і розгорнутий аналіз крові, так і аналіз крові на глюкозу, і біохімічний аналіз крові, і обстеження на венеричні захворювання.
Ну, тобто вже попутно, хоч не та зовсім тема, але мала би безкоштовно отримати цей так. аналіз. Ну, якщо це заклад законтрактований за даним пакетом з Національною службою здоров'я. Ага, тобто у цей момент треба уточнити, чи законтрактований той заклад, куди ви звертаєтесь за тим розгорнутим аналізом крові. Скажіть, пані Мар'яно, ага, я говорила про те, якщо от такий випадок, коли виявляється 3 або 5, ви казали, таких захворювань венеричних, чи вимагає це лікування у стаціонарі обов'язково, чи не обов'язково? Ну, якщо захворювання не ускладнені, тобто просто ми бачимо, захворювання є, вони хронічні, вони ніяк не турбують, або там незначні скарги є, то це можна бути, можна лікувати амбулаторно. Лікар призначає лікування, потім складається схема, коли пацієнт повинен прийти на контроль, адже тільки після негативних контролів ми можемо сказати, що людина здорова, тобто не так, що вона пройшла лікування, потім не звертається, а потім через 3 роки там прийшла знов на обстеження. Це не буде лікування якісне. І якщо є запалені органів малого тазу у жінок або запалення у чоловіків, там простати може бути, тоді потрібно стаціонарне лікування. Чому? Тому що для попередження спайкової хвороби, для попередження інших ускладнень, ми в стаціонарі використовуємо і інші методи лікування, це і фізіотерапевтичні в тому числі, ну, їх вдома неможливо зробити. Зрозуміло. Коли у людини підтвердилось, що вона має венеричне захворювання, чи може вона вакцинуватись від ковіду? Венеричні захворювання не є протипоказами для вакцинації від ковіда. Ну, якщо це, в залежності, яке венеричне захворювання, якщо це сифіліс, наприклад, там є специфічна антибактеріальна терапія досить довго тривала, і це вже лікар вирішує, безпосередньо лікуючий лікар, чи це може бути протипоказом. Але взагалі це не є протипоказом. Люди вакцинуються і нормальну вакцинацію переносять. І немає значення, чи це гостра, чи це хронічна форма? Ні. Ще раз скажіть, будь ласка, чи з'являються, ми згадували про ті основні венеричні захворювання, а чи з'являються якісь нові, які також передаються виключно статевим шляхом? Ну, є зараз так звані інфекції, які передаються статевим шляхом 3-го покоління. Це так звані атопобіум, то про які раніше не говорили. Більшились зараз бактеріальні вагінози, тобто це лептотрікси, які колись вважали, що їх не потрібно лікувати, це нормальна флора, особливо це у жінок. Тобто умовлена патогенна флора, яку потрібно просто відновити мікробіом, і вони зникнуть. Зараз все-таки більше ми бачимо, що вони так само провокують запальні захворювання, і їх потрібно лікувати. Хоча деколи гінекологи з венерологами не підтримують один до одного в даному випадку. А ліки вже є від цих от нових таких хвороб? Так, звичайно, ліки є, і це так само антибактеріальні препарати, так само препарати, які теж новішого покоління, чи ті самі? Ні, ті самі. Тобто ми так само робимо посів, коли визначається чутливість, і ми бачимо, до чого ця бактерія специфічна, що ми можемо людині призначити. Тобто немає тут нічого нового, просто підбираються індивідуальні схеми. А можна набути імунітет до венеричних хвороб? Чи природним, чи штучним шляхом? Було б дуже добре. Ну, на жаль, такого немає, дійсно. І ті люди, які хворіли певним венеричним захворюванням, ніхто не дає гарантії, що вони знову не захворіють. Імунітет не виробляється, і вакцинація, як такої від венеричних захворювань, немає. А чи може ковід спровокувати загострення хронічного венеричного захворювання? Так, це досить часто ми бачимо, особливо зараз, коли люди рідко звертаються за допомогою і лікуються самостійно. Ковід знижує імунну систему і, в принципі, не тільки ковід, а всі інші захворювання хронічні, які має людина, коли вони знижують імунітет, венеричні починають показувати про себе. А те, що стосується хвороб шкіри, от коли з'являється ковід у людини, то чи вони можуть от загострення викликати? От це вже переходимо до хвороб шкіри. Так, вони також викликають загострення захворювань шкіри, особливо це стосується атопічного дерматиту, це стосується псоріазу. Ну, по-перше, зараз важко сказати, осінь, я маю на увазі, осінь і зима, важко сказати, чи дійсно то ковід впливає, але ми бачимо, що пацієнтів, які перенесли недавно ковід, коли ми з ними розмовляємо,
то вони все-таки поєднують це з тим, що вони перехворіли. Зараз просто багато сезонних загострень. Тобто той самий псоріаз, вони зараз загострюються осінньо-зимовий період, атопічний дерматит, екземи, всі хронічні захворювання шкіри, для них зараз ідеальний період, коли вони дають про себе знати. І от на тему шкірних захворювань маємо вже коментарі під анонсом у Фейсбук нашого етеру. Віка запитує у колеги: псоріатичний артрит, часто бувають загострення, хвилюється, що вакцина може спровокувати щось іще гірше і не йде вакцинуватись. Зараз ризикує залишитись без роботи. Як йому правильно вчинити? По-перше, потрібно проконсультуватися обов'язково з лікарем-ревматологом, який діагностує псоріатичний артрит, адже він є кількох стадій і він лікується по-іншому. Якщо це псоріатичний артрит першої стадії, то там не призначають ніяких препаратів, такі, які є протипоказом для вакцинації. Люди нормально вакцинуються і досить гарно переносять. Коли це псоріатичний артрит більш пізніх стадій, коли він є з больовим синдромом, коли людина отримує цитостатики, це вже можуть вирішити лікар, який лікує цього пацієнта. Або лікар-дерматолог, або лікар-ревматолог, або сімейний лікар. Якщо людина отримує велику дозу цитостатиків, то можна відстрочити, можна сказати, вакцинацію. Але в мене особисто є пацієнти, які на цитостатиках лікуються від псоріатичного артриту, які отримали вакцину, дві дози і дуже гарно перенесли. А цитостатики – це ті препарати, які певною мірою знижують імунітет? Знижують імунну систему, так, знижують. То чи може це бути, дякую за відповідь про вакцинацію, а чи може в цей період людина бути більш такою сприйнятливою до вірусних захворювань, зокрема і ковіду? Вона може бути сприйнятливою, але навіть якщо перерахувати дозу ту, яку отримує людина протягом тижня, адже цитостатики приймаються один раз на тиждень, тобто можна через кілька днів вакцинуватися після прийому цитостатків. Абсолютно немає ніяких нюансів з приводу цього. Дякую вам. Ще маємо телефонний дзвінок. Добрий вечір. Ставте, будь ласка, своє запитання. Алло, добрий вечір. Мене звати Віктор. Скажіть, я от просто хотів поінтересуватися, лечиться ли сифіліс третій стадії або ні? Ви розчули? Будь ласка, повторіть, не розчули, чи лікується чим, чи як? Ага, чи лікується сифіліс третьої стадії, правильно? Так, так. Звичайно, лікується. Сифіліс взагалі лікується, немає такого, що сифіліс не лікується. Є окремі групи препаратів, є окремі схеми лікування, це може бути просто довготриваліше, але все лікується. Гірше тоді, коли не лікувати взагалі. Чому? Тому що йде ускладнення. Ускладнення в більшості йде на внутрішні органи і на нервову систему. Тобто є так званий нейросифіліс, коли він приводить до інвалідизації взагалі пацієнта. Так що все лікується, головне вчасно звернутися і правильно пролікувати, правильно діагностувати. І дякую за телефонний дзвінок. Будь ласка, чекаємо наступних. Скажіть, будь ласка, я запитувала вас про венеричні захворювання, ви пояснили, що на більш пізніх стадіях звертаються через ковід. А як із шкірними захворюваннями? Чи теж помічаєте таке, що на більш пізніх стадіях і, можливо, кількість змінилась ще? Ні, кількість змінилась також за рахунок того, що зменшилось взагалі відвідування. Ну, і не тільки в нашому закладі, я думаю, у усіх закладах області. Особливо важче стало добиратися з районів за рахунок того, що і локдаун, і обмеження по проїздах. Шкірні захворювання дійсно також почали з'являтися, почали люди звертатися пізніше, вже у таких більш важчих стадіях, адже те саме спочатку всі лікуються самостійно. Я так розумію, що не можемо зараз вивести дзвінок, але запитують, де знаходиться центр? Наш центр знаходиться у місті Хмельницькому на вулиці Івана Франка, 13.
Будь ласка, запрошую. Обов'язковий попередній запис чи можна? Ні, попередній запис не обов'язковий. Бажано мати при собі електронне направлення, але якщо немає такої можливості зв'язатися з сімейним лікарем, або просто інколи пацієнти не хочуть звертатися до сімейного лікаря, ми також працюємо без електронного направлення, тобто приймаємо всіх пацієнтів. Ще скажіть, будь ласка, чи є можливість у інших медичних закладах в області, там в районних центрах, в містах, які були раніше районними центрами, діагностувати правильно захворювання і шкіри, і венеричні, чи є там відповідного рівня лабораторії? Ну, на рахунок лабораторій я вам не можу так дати таку достовірну інформацію. У всіх закладах є лабораторії, які роблять безпосередньо там мікроскопічні обстеження мазків урогенітальних у чоловіків і жінок, тобто де можна запідозрити запальні якісь процеси, це можна зробити. Але на рахунок більш точних, ну, не у всіх є це точно. І повертаємось до запитань, які залишають у коментарях наші дописувачі. Лілія запитує, якщо на долонях і пальцях з'являються пухирці, це може бути від постійного дезінфікування? І якщо так, то чим правильно обробляти руки? І поставлю одразу кілька запитань, тому що на цю тему їх кілька. Кристина запитує, якщо на руках тріскається шкіра аж до крові, це може бути від антисептиків? І Анастасія запитує, підскажіть, періодично з'являються висипи на руках такого типу. От зараз попросимо наблизити, якого типу показала наша дописувачка на картинці. От попрошу от відповідь з останнього, скільки бачимо цю картинку, і повернемося до попередніх спостережень. Ми бачимо алергічний контактний дерматит. Ну, якщо так на перший погляд сказати, більш детальніше ми можемо сказати тільки тоді, коли ми зробимо мікроскопічне обстеження і подивимося, чи немає там патологічних грибків і чи немає там дріжджеподібних грибків. А так ми бачимо контактний дерматит, дійсно він дуже часто зараз спровокований використанням, безконтрольним використанням антисептичних засобів, адже всі перелякані, всі бояться і через кожних 1-2 хвилини починають використовувати чи то гелеві, чи просто спиртомісні засоби. Ну і плюс додатково ще вологі серветки з антисептиком. Які... У всіх тих випадках, коли і пухірці, і тріщинки аж до крові, це теж може бути спровоковано саме антисептичними засобами? Може, але не завжди. Тобто є такі захворювання, які називаються дисгідротична екзема, є таке захворювання, яке називається псоріаз долонопідошевний, який буде давати так само і тріщинки, і пухірці, і буде давати лусочки, і буде, от, тріщинки будуть у крові. Тобто потрібно все-таки звернутися до лікаря, а не займатися самолікуванням. І не завжди антисептики, якщо нормальний склад шкіри, якщо нормальний, ну, захисний бар'єр, то не завжди антисептики будуть негативно впливати. Да, вони будуть пересушувати, але якщо використовувати і зволожуючі креми, мати при собі в сумочці так само з антисептиком, то вони не будуть так надмірно пересушувати шкіру. Думаю, не зайвою буде від вас рекомендація, усе ж таки, що значить не зловживати тими дезінфікуючими засобами, з якою періодичністю і як можливо комбінувати, для кого і що? Ну, дуже часто ми бачимо зараз ситуацію, коли в жінки в сумочках або в кармані є антисептик. Він у маленькій бутилочці, який легко поміщається в там, ту саму сумочку, в клатч чи в карманчик. І при тому, коли вона заходить в будь-яке приміщення, вона починає користуватися. Ну і плюс санітайзери, так звані, стоять фактично у всіх громадських місцях, в будь-яких торгових центрах, в будь-яких магазинах. І дуже часто бачу зараз ситуацію, коли стоїш там на касі або заходиш просто в магазин, і люди... От таке враження, хочуть ніби облитися тим антисептиком, щоб от нічого ніде не доторкнутися. Всі ми спілкуємося, всі ми доторкаємося до будь-яких там, до тих самих поверхень, так, в магазинах ми доторкаємося, коли беремо продукти. Ну і попередити це фактично, щоб не підчепити якогось захворювання, ну, неможливо. Гірше тоді, коли ми пересушуємо навпаки шкіру. Чому гірше? Тому що шкіра стає відкрита. Всі антисептики фактично йдуть спиртоумісні. Вони висушують шкіру, шкіра лопає, шкіра, вона стає виснажена. За рахунок того ми даємо доступ усім бактеріям, тим самим грибкам, які знаходяться на будь-яких поверхнях, приєднатися туди. І потім ми маємо ускладнені захворювання.
Наскільки часто користуватися антисептиками? Ну, немає такого. Тобто не зловживати, не використовувати через кожних 2-3 хвилини, а користуватися... Через 2-3 години можна? Ну, через 2-3 години можна. Ну, але так само вони негативно впливають на нашу мікрофлору, адже вони вбивають не тільки негативну мікрофлору, а вони вбивають і мікрофлору, яка повинна бути на шкірі, тобто яка захищає від подразників, яка захищає від приєднання інфекції. Ну, двічі тричі на день? Ну, двічі тричі на день нічого страшного не буде. Але обов'язково ми повинні знати, що ручки краще мити водою, ніж постійно користуватися антисептиками. Адже якщо немає доступу до води, людина приходить ввечері додому, вона починає мити ручки, і ми бачимо, які то руки брудні. За рахунок того, що накопичується постійно кілька шарів антисептика, він дубіє шкіру, тобто робить такий, можна сказати, як бар'єр, і один на інший накопичується, плюс ще додатково накопичується бруд, який є кругом, і ми бачимо таку ситуацію. Ще маємо запитання стосовно обличчя. Оля запитує, як тільки довше побуду в масці, обличчя починає свербіти і з'являються висипання. Що з цим робити? Маска звичайна, аптечна, уточнює. Що з цим робити? Досить часто зараз в дерматології навіть є такий діагноз, який називається маск-дерматит. Тобто, в тих місцях, де є маска, ми дихаємо, оцей піт, дихання, оця волога накопичується, активно починають працювати потові і сальні залози, в цьому місці завжди з'являються висипання. То досить часто це. І навіть зараз це люди починають лікувати, наприклад, періоральний дерматит, який так само шукають в інтернеті, а насправді то не періоральний дерматит, а то просто маск-дерматит, який лікується по-іншому. Є спеціальні захисні креми, які використовуються для того, щоб знижити жирні шкіри. Ну і по мінімуму дійсно потрібно ходити на відкритому повітрі, щоб менше бути в масці. Ще Ольга запитує, як боротися з герпесом. Будь-який стрес, і вже вранці маю герпес на губах, підборідді чи в носі. Дякую. І Наталія відповідає Ользі, що герпес – це вірусне захворювання, піднімає імунітет, від стресу він також знижується. Чи правильна відповідь і чим доповнити? Ну, відповідь з однієї сторони правильна. Так, дійсно, герпес – це хронічне захворювання, яке має не один тип, не один вид. Є так звана група герпетична, навіть та сама вітрянка. Якщо людина перехворіла в дитинстві вітрянкою, герпес в неї в організмі вже є. Він залишається постійно з нею на все життя. Будь-який стрес, будь-яке зниження імунітету, будь-яке переохолодження, будь-яке захворювання хронічних захворювань дійсно буде провокуватися тим, що буде герпес. Можна що зробити? Можна обстежитись, подивитися, на якому рівні імунна система, на якому рівні зараз герпес взагалі, наскільки він активний, є протигерпетичні препарати, противірусні, які призначаються лікарям по схемі для того, щоб по максимуму знизити рівень герпесу в організмі. Продовжуючи тему шкірних захворювань, які із дерматологічних захворювань можуть бути протипоказаннями для щеплення від COVID? Ну, взагалі, якщо дивитися на КАС, то протипоказання аж таких немає. Там просто вказано алергічні реакції. Але причому, що алергічні реакції – це анафілактичний шок на першу дозу вакцини. Немає такого, щоб сказати, що дерматологічні захворювання є протипоказом. Тобто, це лікар вирішує, чи є це протипоказом. Якщо захворювання зараз в стані загострення, якщо воно уражає велику ділянку шкіри, якщо воно супроводжується зниженням імунітету, якщо воно дошкуляє постійно пацієнту, тобто множинні розчухи, тоді цей лікар може відтермінувати. Тобто спочатку ми лікуємо дерматологічне захворювання, а потім ми вакцинуємося. І от на завершення, наявність венеричного або такого складного шкірного захворювання може позначатись на складності перебігу ковіду і навпаки? Венеричного захворювання, чесно, не бачила, не читала такого ніде, не можу сказати. Псоріаз, якщо людина отримує цитостатики або атопічний дерматит, він дійсно дає про себе знати, коли людина хворіє на ковід. Тобто ковід більш важче протікає за рахунок того, що знижений імунітет. Імунітет, він ціленаправлений на інше, а тут приєднали ще вірусне захворювання. Тобто є прояви. На рахунок венеричних, ну, не зустрічала ніде такого, щоб дійсно венеричне захворювання якось впливало на ковід.
Пані Мар'яно, я дякую вам за роз'яснення, за участь у нашому етері. Ми спілкувалися із медичною директоркою Хмельницького обласного дерматовенерологічного центру, лікаркою дермовенерологом Мар'яною Перепал. Говорили про шкірні і венеричні захворювання, і які особливості їх перебігу є або й немає під час оцього періоду, в якому ми живемо, який пов'язаний із ковідом. Усім дякуємо за увагу.